Боже, у нього Саша знімає, покаже. Так. Оце жар у машині. Все, хорош, добре. Горе, це горе велике у нього. Хорошо. Так, що робиться? Пісики жар? Ну. Тож люди строїлися, люди двалі і все. Але бачу, пробігає мою поміжку. Перебігло, але воно бачите, перебігло, а тут хати де гори, ну я подивився. Магазин все теж стоїть. А що це тут локо дрова? Дрова із Плотовські є. То що знайшли не в ворохах кіно. Чистило. Чистий четвер. Не дивишся, ти Саша знімає таке фотокіно. Mm-hmm. На цю сторону ще знімає трошки. Такі є така машина виїхала. Не бачиш? Це Сашкова хата згорила. Це дрова гора. Мені боюся, що куди не перекидалося, хабі оце пожарна тут тушила, да, що поки хата стоїть, і у нього горіть. Але це тут чиясь хата ще, да? Чия це хата? Стань мені озвіли. О, чиє ото, зайку, то чиєсь живе, оце вони машиною видно.